вся хуйня. Тримай так, щоб це. Тримай так, щоб не це. Отак. Давай. Ну, тримай. Так. Все трошки сполоснемо, солимо і заматуємо. Посмотри, це стовка вона, що 310 кілограм на роботі. Я читав коментарі, знаєш, кажуть, що нас ти його миєш. Це мито воно тяжче було. Ні, ми трошки сполоснули. Щоб воно чистеньке було. Як це сало може воду на себе брати? Ні, звісно. Ну, це було м'ягеньке. На троє суток ставок, блядь. Чистеньке. Чуть-чуть сполоснути, десь капелька крові, ми десь воно все ідеально повинно бути. Як я це кажу, сало рівня Мерседес. Правильно це? Да. Воно було просто ідеально, іначе не я. Всякої, як я казав, всякого сала багато є на базарі, а от хорошого мало. Все підсолили, воно дає вкус, солька, все положено. Чистенька марочка, все чистенько, все положено. Опа. Ось так. Будемо на побільше, правильно? Особливо на це сало. Угу. Вона ще пачечку взяти спокійно. Ні, отак хватить. Хватить? Оцього бочка посоли. А ми тут є півпачки. Значить, на крижок хватить. Чистенький, біленький, підсолено. І тут. Сильно наперед, щоб не це. Тут, да, тут трошки підгоріло. Ну, це вже я проспав. Менше пить треба. Ні. Або більше. Я навіть не думав, що такий кабан 300. І може так би роздутися. Секунду. Він м'ягенький. Це вже... Картоплю їв. Так, не треба було кофе пити, про щось думати. А ти ще й кофе пив? Ні, це я думав, тільки його дрізати, як його дрізати. Возьмі це. Що, як сказав, що за два? Раз, два. Що? Сало. Ріжемо, наріжемо? Ні, не треба різати. Наріжемо? Ні. Зараз ми його все всунемо. Все буде нормально. Так. Все скрушив? Скрушив, так. Да. Ні, ми зробимо. Не треба для експерименту, розумієш? Для експерименту треба сало. Я виключаю, так? Ні, не, не треба, ти що? Треба для експерименту і для дегустації, щоб покрути. І буває генеральське. Ні, тут нема генеральського, тут лой. Ні, тут треба. Тут нема. Тут чого, трошки є. Та ніхуя собі дегустація, блядь. Це що за дегустація, блядь? Нормальна дегустація. Блядь, 200 гривень, блядь. Да, так, блін, 20 гривень сало, ти що, на приколіші? 200 гривень, таке таке просто. Блядь, мені це дегустовано нахер не надо, блядь. Надо. Не надо, блядь. Блін, це ще мало обрізав. Ріж, блядь. Ще більше обрізав. Щас посчитаємо, калькуляція, блядь, работає, блядь. Почекай, не спіши. Ріж скільки хочеш, на весо, блядь. Все через весо. Кабан теж буде через весо. Та нахуя, а що мені кабан, блядь? Кабан... Кабан як кабан, блядь. Кабан як кабан. Хорошо, хорошо. Добре. Опа. Ось такий получається. О. Лайк і підписка.